Після кількох секунд після старту твердопаливна ракета Kairos від японської компанії Space One вибухнула. Плани компанії Space One на виведення супутника на орбіту стали на кілька кроків назад через цей нещасний інцидент. Reuters повідомляє, що ракета довжиною 18 метрів злетіла, але через 5 секунд вибухнула, викликавши хмару диму, пожежу та обломки біля майданчика. Президент компанії Масаказу Тойода заявив, що політ ракети було припинено через складнощі, що виникли під час запуску. Щодо причин самознищення ракети під час запалення двигуна першого ступеня або про наступний запуск Kairos, Space One залишила питання відкритим. Компанія заявила, що проведе розслідування вибуху. Високоавтоматизований запуск ракети, за словами компанії, потребує мінімального земного персоналу та передбачає самознищення у разі виявлення помилок у траєкторії польоту, швидкості або системі управління, які можуть загрожувати земній інфраструктурі. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео.